Дякую і шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. В прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фінонської. І нині ми говоримо про пенсійне забезпечення. Ця актуальна тема, до якої увага прикута, власне, постійно і тих, хто тільки планує йти на заслужений відпочинок, і нинішніх пенсіонерів, тих, хто працює, і тих, хто сплачує пенсійні внески за своїх найманих працівників, про рівень пенсійного забезпечення, про реформування пенсійної системи, про перерахунки, які для кого і коли відбудуться. Про це все сьогодні говоримо в темі, в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60 61 90 60. Якщо у вас, шановний глядачу, є запитання або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на телефонні дзвінки. А говоритимемо ми сьогодні про всі ці питання із Юлією Вікторівною Ковальчук, заступником начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, пані Юлі. Власне, з 1 травня, відповідно до закону України про державний бюджет на нинішній рік, мають відбутися оті зміни розмірів соціальних стандартів. Які види виплат будуть збільшені, власне, з 1 травня? Що чекає на наших, ну, насамперед, пенсіонерів? Так, дійсно, законом про державний бюджет з 1 травня передбачено збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, передбачено збільшення величини прожиткового мінімуму в розрахунку на одну особу, і органи пенсійного фонду, як це вже зазвичай щороку, в зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму проводять перерахунок пенсії для пенсіонерів області. На сьогоднішній день, в квітні місяці, в нас ще мінімальний розмір пенсії від прожиткового мінімуму 1247. З 1 травня ми вже проводимо перерахунок пенсії для пенсіонерів, яких їх пенсійна виплата менше прожиткового мінімуму, до нового 1312. А прожитковий мінімум з розрахунку на одну особу складав 1544 гривні і з 1 травня буде становити 1624 гривні. В зв'язку із зміною прожиткового мінімуму перераховуються мінімальні розміри пенсії, пенсії шахтарям мінімальні, мінімальні розміри пенсійних виплат для військових пенсіонерів, перераховуються надбавки і підвищення для ветеранів війни, учасників бойових дій, мінімальна соціальна гарантована виплата для інвалідів війни, учасників бойових дій та інвалідів, захворювання яких пов'язане з участю з ліквідацією аварії наслідків на Чорнобильській атомній катастрофі. Перераховується від прожиткового нового мінімуму пенсію за особливі заслуги перед Україною. Підвищення жертвам нацистських переслідувань також перераховується від нової величини прожиткового мінімуму. І перераховується підвищення надбавка на утриманців до пенсій, які призначені відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб. Скажіть, будь ласка, якщо поглянути на те, що маємо в нашій області, як оці перерахунки вплинули на розмір пенсій наших пенсіонерів, який середній розмір підвищення склався в нашій області? Адже, ну, традиційно в нас зарплати наших працівників і, відповідно, пенсії наших пенсіонерів невеличкими. З врахуванням того, що наша область в більшості – це сільськогосподарське виробництво в нас, то розміри пенсії в нашій області невеликі. Із 408 тисяч пенсіонерів перерахунку підлягають 359,9 тисяч пенсіонерів. Це 86,5% від загальної кількості всіх пенсіонерів в області. Але підвищення в своїй пенсійній виплаті побачать лише 309,9 тисяч пенсіонерів. Це з чим пов'язано? Тому що якось так 408 і 309, здавалося б, начебто мало бути однакові цифри. Ну, дивіться, середній розмір підвищення, як я вже сказала, що підвищуються не всі пенсії, а тільки назвала, які. Угу. Мінімальні виплати. Ще, що я не зазначила, що перераховується доплата за понаднормативний стаж пенсіонерів, в яких сам розмір пенсії від заробітку і стажу більше прожиткового мінімуму, то в їхньому випадку підвищується лише доплата за понаднормативний стаж. Але якщо особа працює і отримує пенсію, до прикладу, 1700 гривень,
то в даному випадку працюючим особам перерахунок в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму не відбувається, не проводиться. Є ще в нас категорії осіб, які отримують пенсію за законом про прокуратуру, про державну службу, про наукову і науково-технічну діяльність. Ці пенсії про місцеве самоврядування. Ці пенсії також на сьогоднішній день вони не залежать від прожиткового мінімуму і вони не перераховуються. Відповідно, тому і тільки 359,9 тисяч. Але чому виплата з цих 359 тисяч лише для 309 врахувалась? То що так, як я вам вже сказала, що складові в розмірі пенсії можуть перерахуватися, а в кінцевому результаті до виплати залишиться може те саме, тому що перерахунок він індивідуальний. Якщо середній розмір підвищення по області 67 гривень, то кожен пенсіонер в своїй виплаті побачить різну величину. Одні побачать 130 гривень, інші побачать тільки 3 гривні, в залежності від того, яка складова їх пенсійної виплати перераховується. Скажіть, будь ласка, а як зміна прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, впливає на розмір мінімальної пенсії за віком? Відповідно до статті 28 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що мінімальний розмір пенсії встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, але за умови. Тобто, якщо особі призначена пенсія до 1 жовтня 2011 року, то тут головна умова – це потрібно, щоб в жінки було 20 років стажу, в чоловіка 25 років страхового стажу. Якщо пенсія призначена після 1 жовтня 2011 року, то тут же потрібно для жінки 30 років страхового стажу, для чоловіка 35 років страхового стажу. І в такому випадку розмір їх пенсійної виплати, якщо він від заробітку менше, ніж прожитковий мінімум, в них встановлюється на рівні прожиткового мінімуму. Тобто пенсія була 1247 гривень, з 1 травня вона буде становити 1312 гривень. І вони в своїй складовій вже побачать підвищення на 65 гривень, тобто 5,2% до квітня місяця. А ті, які в тих, яких той основний розмір пенсії перевищує величину прожиткового мінімуму? Ці громадяни, якщо вони не працюють, то в їхньому випадку перерахується доплата за понаднормативний стаж. Якщо, до прикладу, пенсія складає 1400 гривень, і особа має чоловіки, яким призначена пенсія після 2011 року 40 років стажу, то вони в своїй складовій ще мають 5% за понаднормативний стаж. І ці 5% розраховуються від їх розміру пенсії, але не більше, ніж від прожиткового мінімуму. Тобто в даному випадку в них було за один рік страхового стажу вони отримували доплату 12,47, з 1 травня це вже буде 13 гривень 12 копійок. Тобто тут в нас підвищення на 65 копійок за кожен рік понаднормативного стажу. І вже доплата буде 5-10 гривень, в залежності, скільки в особи є понаднормативного стажу. Скажіть, будь ласка, а чи змінився, і якщо змінився, то як? Змінився розмір пенсії інвалідам війни і учасникам бойових дій? Чимало людей і в нашій області є таких, які отримують такі види виплат? Так, з 1 травня перерахунок для таких осіб в нас проведено для 4,6 тисяч інвалідів війни і 5,5 тисяч учасників бойових дій. Постановою Кабінету міністрів України від 28 липня 2010 року номер 656 встановлено мінімальні розміри пенсійних виплат для даної категорії осіб. І ці мінімальні пенсійні виплати, вони залежать від прожиткового мінімуму. Тобто, якщо розмір пенсії з урахуванням надбавок і підвищень в інваліда війни, до прикладу, першої групи, не досягає 285% прожиткового мінімуму, то таким особам встановлюється розмір пенсійної виплати до виплати в розмірі 285%. І якщо це було в нас... Тобто з 1 травня ця виплата збільшиться на 185 гривень і буде становити вже 3739 гривень. Для інваліда війни другої групи
Це збільшення буде на 165 гривень, для інваліда війни третьої групи на 146 гривень і для учасника бойових дій мінімальна виплата буде збільшена на 107 гривень. Власне, а якщо в нас буквально завтра ми будемо відзначати чергову річницю з того часу, коли відбулася одна з найбільших техногенних катастроф в Європі з періоду Дня Чорнобильської катастрофи, чи вплинуло збільшення величини прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб на розмір пенсії учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи? Так, для даної категорії осіб урядом також ще в 2011 році відповідною постановою 1210 було передбачено встановлення гарантованої мінімальної пенсійної виплати для осіб, захворювання яких пов'язане з участю в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. І їм також, так як і інвалідам війни, визначено цю мінімальну виплату в відсотках від прожиткового мінімуму. Для інвалідів аварії на Чорнобильській АЕС першої групи 285%, для інвалідів другої групи 255%, для інвалідів третьої групи 225%. І також, як і інваліди війни, ці особи побачать в своїй пенсійній виплаті підвищення від 146 гривень до 185 гривень. І такий перерахунок для учасників, які отримують в них теж буде індивідуальний, чи можна говорити про загальний? Якщо особа отримує пенсію в мінімальному розмірі, то для всіх інвалідів першої групи, які отримують мінімальному розміру, буде однакове підвищення – 185 гривень. Ті, в кого від своєї заробітної плати і стажу розмір пенсії більше, ніж 3739 гривень, то в них вже буде індивідуальне підвищення. Скажіть, будь ласка, а чи перераховано пенсію шахтарям серед людей, які зараз чи то вимушено переїхали на нашу територію? Є чимало людей цієї професії. Я думаю, їм буде теж цікаво, яка ситуація з ними, що стосується їх. Законом про престижність шахтарської праці також встановлено мінімальний розмір для осіб, які працювали в шахті. Це за умови, якщо чоловіки мають не менше 15 років підземного стажу, а жінки не менше ніж 7,5 років страхового стажу. І їх виплата не може бути меншою, незалежно від того, коли вони пішли на пенсію, ніж 80% від середньої заробітної плати шахтаря. Або вона встановлюється на рівні трьох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. І на сьогоднішній день ми такий перерахунок провели для 606 осіб. Тобто право на такий перерахунок в нашій області є 606 шахтарів, і їм даний перерахунок буде проведено. Разом з тим, за них теж не забули. Якщо говорити про розміри пенсій в зв'язку з втратою годувальника вдів загиблих військовослужбовців, чи відбулося збільшення розмірів пенсій тут, чи ні, в зв'язку зі зміною тих наших соціальних стандартів і прожиткових мінімумів? З 1 січня 2016 року в Закон про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, були внесені зміни щодо визначення мінімальних розмірів вдовам загиблих, померлих військовослужбовців. І їхня мінімальна виплата була встановлена на рівні двох розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто на сьогоднішній день їх розмір пенсії не може бути менше, ніж 2624 гривні. І про таких осіб ми теж не забули. На сьогоднішній день у нас в області під такий перерахунок підпало 7,3 тисячі. Пенсіонерів. Дякую за відповідь. Нагадую глядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. Сьогодні говоримо про перерахунок пенсій, кого він торкнеться і які розміри будуть, наскільки будуть збільшені пенсійні виплати. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Скажіть, пенсія 3378 гривень. Чи вона підвищиться? Якщо підвищиться, то наскільки? 3300.
58. Як я вже говорила, що даний перерахунок є індивідуальним, і кожен пенсіонер побачить різну доплату в своєму розмірі пенсії. Тому сказати зразу вам, в розмірі пенсії 3358, яка буде у вас доплата, я можу сказати єдине. Якщо це у вас розмір пенсії лише від заробітної плати і стажу, становить 3358, і ви маєте лише 35 років страхового стажу, як передбачено для чоловіків, то ваш розмір пенсії не зміниться. А якщо у вас в цій складовій є ще доплата за понаднормативний стаж, то за кожен рік стажу понад норму, встановлену законом, ви побачите підвищення на 65 копійок. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про перерахунок пенсій та надбавок, чи можемо ми говорити, що і з 1 травня розміри надбавок і підвищень для ветеранів війни будуть перераховані? В даному випадку я хочу зауважити, що є такі надбавки, які залежать від величини прожиткового мінімуму, а є такі надбавки, які встановлені в твердій величині. То в даному випадку ті надбавки, які залежать, які встановлені в відсотках від величини прожиткового мінімуму, вони будуть в нас перераховані. Тут ми можемо сказати про підвищення ветеранам війни та членам їх сімей. Їх розміри надбавок вони встановлять від 10 до 50% прожиткового мінімуму. Відповідно, в зв'язку із зміною вони будуть перераховані. Підвищення жертвам нацистських переслідувань. В них також надбавки встановлені в відсотках від прожиткового мінімуму від 25 до 50%. Пенсії за особливі заслуги, які також визначаються в відсотках від прожиткового мінімуму від 20 до 40%. Також в відсотках від прожиткового мінімуму визначається державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни. Вона становить від 15 до 100% прожиткового мінімуму. Надбавка на утриманців по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених від військової, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, вона в них встановлена в розмірі 50% від прожиткового мінімуму. Власне, в нас є ще один телефонний дзвінок, 61-90-60. Говоріть, будь ласка. Говорите? Алло. Ми вас чуємо, говоріть. Якщо пенсія 1470 і 36 років стажу, то яка пенсія має бути? А коли ви вийшли на пенсію? В 92-му році. А ви на сьогоднішній день вже не працюєте? Ні. 80 років. Угу. Ну, щоб сказати вам зразу конкретний розмір, який у вас буде після перерахунку, то ви розумієте, що це математичний розрахунок, але так як ви говорите, що у вас 36, а ви якісь підвищення до свого розміру пенсії маєте ще? 82 роки. Учасника війни чи дитини війни? Якщо вас до вашого розміру пенсії є ще підвищення учасника війни, і за мінусом цього підвищення ваш розмір все-таки вийде менше прожиткового, то в даному випадку у вас може бути і доплати 65 гривень до вашого розміру пенсії. Ви розумієте, ви мені назвали загальний розмір своєї пенсійної виплати, а він складається з вашої пенсії від стажу і заробітної плати, з доплати за понаднормативний стаж, і плюс підвищення згідно закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Бо так як ви говорите, що вам 82 роки, то швидше за все в вашій структурі вашої пенсійної виплати є ще підвищення учасника війни. Дякую за відповідь. Власне, ви зазначили, що ми почали говорити про розміри надбавок та підвищень і кого вони торкнуться. А чи буде перерахована ота надбавка для донорів? Чи їх торкнеться якісь зміни? Чи відбудуться? Чи побачать вони в своїх пенсіях якісь зміни щодо збільшення? Так, на сьогоднішній день в нашій області є 4,2 тисячі осіб, які в своїй пенсійній виплаті мають підвищення за почесного донора. Дане підвищення встановлюється особам, які мають посвідчення «почесний донор»,
І відповідно до закону їм призначається надбавка в розмірі 10% прожиткового мінімуму з розрахунку на одну особу. Це єдина надбавка, яка йде від цієї величини прожиткового мінімуму в пенсійній виплаті. Тобто вона, якщо в нас становила 154 гривні 40 копійок в квітні місяці, то з 1 травня вона буде становити 162 гривні 40 копійок, так як прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку складає 1624 гривні з 1 травня. Власне, в складових розміру пенсії інвалідів війни є ота соціальна допомога. Ви зачепили частково от в відповіді глядачці. Все-таки, ота державна соціальна допомога на догляд. Чи відбулася з травня 2017 року власне, зміна в виплаті в розмірі цієї складової пенсійної виплати? Так, зміна розміру цієї складової в пенсійній виплаті відбулася з 1 травня, але право на отримання цієї надбавки вона призначається відповідно до закону про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. І вона призначається для інвалідів війни. Тобто лише інваліди війни мають право на цю державну соціальну допомогу на догляд, як доплату до свого розміру пенсії. І вона в нас залежить не лише від того, яку групу інвалідності має інвалід війни, а чи яку він ще має підгрупу, чи підгрупу А, чи підгрупу Б. І ця надбавка становить від 15 до 100% прожиткового мінімуму. І от таких осіб в нас, які мають свої складові пенсійної виплати, 940 в області, і їм з 1 травня це підвищення було перераховано. Юлія Вікторівна, скажіть, будь ласка, ми частково зачепили в переліку тих надбавок і доплат, які будуть перераховані, розміри пенсій і зміни, які відбудуться в пенсіонерів, в їхніх виплатах, що мають заслуги перед державою та суспільством. Чи правильне твердження, що в них і так досить суттєві пенсії, чи ні? Ну, не всіх осіб, які отримують підвищення до пенсії за особливі заслуги, великий розмір пенсії. Підвищення пенсія за особливі заслуги перед Україною, вона встановлюється як доплата до пенсії за віком, по інвалідності, в разі втрати годувальника чи за вислугу років. І розмір надбавки залежить від заслуги особи і встановлюється на підставі схеми визначення розмірів надбавок. Тут вони йдуть від 20 до 40%. Тобто, якщо один пенсіонер може отримати, знову ж так само, 20-30 гривень доплати, так? Так, один пенсіонер може 20-30, але не всіх цих пенсіонерів суттєва їхня пенсія. Якщо це багатодітна мати, яка народила 5 дітей чи 6, і в неї 15 років свого страхового стажу тільки є, то в неї мінімальна пенсія. І це підвищення в неї буде залежати від того, скільки дітей вона народила. І буде від 20 до 40%, ну майже кожен з них побачить в своїй виплаті це підвищення на 5,2%. Добре, дякую вам за відповідь. 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо, говоріть. Алло, доброго дня. Підскажіть, будь ласка, працює чи пенсіонер? На пенсії 5 років вже, то 55, як ішов в копіях. Втрата працездатності на виробництві. Чи касна підтвердження? Дякую. 5 років тому пішов, травма на виробництві, пішов раніше. Для визначення мінімального розміру пенсії в нас ще є постанова Кабінету міністрів, яка визначає, що інваліди в своїй пенсійній виплаті, їхня пенсія не може бути менше, ніж прожитковий мінімум. Тому дана особа побачить в своєму розмірі перерахунок до прожиткового мінімуму, якщо він в нього менше, ніж прожитковий мінімум. Але людина працює. Працююча людина. В даному випадку там встановлено, що якщо розмір пенсії не досягає прожиткового мінімуму, то здійснюється державою доплата до прожиткового мінімуму. Дякую вам за відповідь. Я чую, у нас є ще один телефонний дзвінок. Алло? Алло?
зірвався. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, є? Алло? Я пропрацював 43 роки. В 2002-му я став інвалідом. Заробітки були нормальні, я працював машиністом. От по телевізору йде твій брат. Та ну що ти? Алло. І мені пенсія насчитувалася в 2002 році. Зараз в мене 1800. З них половина йде на лікарства, а на квартплату вже грошей не вистачає. Чи мені буде доплата, чи ні? Дякую за питання. Так, ви сказали, коли ви пішли на пенсію, скільки маєте років страхового стажу? Ага, сказали, що не працюєте. В даному випадку, якщо ваш розмір пенсії 1800 гривень, пішли на пенсію в 2002 році, то вам за 18 років страхового стажу буде змінено доплату за понаднормативний стаж. Як я вже сказала, за кожен рік, і ви приблизно десь 10-15 гривень побачите підвищення свого розміру пенсії. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, а які надбавки не підлягли перерахунку з 1 травня? Чи можемо ми говорити про те, що частини пенсіонерів, це підвищення, яке відбудеться, актуалізація пенсії, не торкнеться? Так як я вже попередньо говорила, що не всі надбавки залежать від прожиткового мінімуму, то дійсно деякі пенсіонери, які в своїй складовій мають підвищення, величина яких встановлена в твердому розмірі, вони не побачать перерахунку свого розміру пенсії. Тобто ще з минулого року в нас незмінними залишилися підвищення дітям війни, тому що постановою Кабінету міністрів визначено дане підвищення в розмірі 66 гривень 43 копійки. Підвищення реабілітованим 54 гривні 40 копійок, членам сімей реабілітованих воно становить на сьогоднішній день 43 гривні 52 копійки. Надбавка на догляд пенсіонерам, які отримують пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, вона встановлена в розмірі 50 гривень. І надбавки на утриманців непрацездатним пенсіонерам, які мають на своєму утриманні дітей до 18 років і отримують пенсію по закону про загальнообов'язкове, ця надбавка також залишилася в твердому розмірі 150 гривень. Дякую за відповідь. Нагадую глядачам, працюємо для вас у прямому ефірі, говоримо про актуалізацію пенсії, про те, кого торкнеться підвищення з 1 травня. Чекаємо на наступний дзвінок. Говоріть, будь ласка. Да-да. Ми чуємо, говоріть. Добрий вечір. Доброго вечора вам. Шановні, а в мене таке запитання. У мене пенсія 1300 складає, а виходить в мене на підготовці в зону антитерористичної операції в 15-му році. А тільки недавно я, оформив просто пенсію через соціальний захист. Тому що в мене як на роботаних годин не було, так як мені 37 років. І так складалося в нашій Україні, що я працював і бувало і по трудовій, і не трудовій. Ну ви знаєте, як воно все настроїлося і як все рушилося. Мені просто цікаво, що мені треба робити. Може мені пояснити, може мені звернутися до мерії чи воєнну частину, або я не знаю. Що зробити, аби отримати більшу пенсію? Я так розумію, людина не має достатньої кількості. Я так розуміла, що дозвонювач отримує допомогу через управління соціального захисту. Наскільки я знаю, там допомоги також залежать від величини прожиткового мінімуму. І він також отримує якесь підвищення, не готова сказати яке, але буде мати. А для того, щоб прийти на пенсію, за віком. Щоб перейти, тут я думаю, ще до віку далеко, але щоб перейти на пенсію по закону про пенсійне про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, особа, якщо вона має інвалідність, їй треба мати відповідний стаж. В даному випадку можна цей стаж заплатити внески, прийти в пенсійний фонд. Купити.
можна проплатити за попередній період, заключити договір про добровільну участь, але на сьогодні сплата за один місяць страхового стажу складає 704 гривні. А ще краще я би порадила дозвонювачу підійти в органи пенсійного фонду своїми документами, щоб ми подивилися і вже конкретно по документах могли щось порадити. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, чи маємо ми ситуацію, коли при проведенні перерахунку пенсії в зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму одні пенсіонери отримують те підвищення, от ви зазначили, десь в середньому там 65 гривень, так? А в інших розмір пенсії залишається на рівні прожиткового мінімуму. На початку передачі я ще говорила, що мінімальний розмір пенсії встановлюється при наявності необхідного стажу. Але в той же час є постанова уряду, яка передбачає встановлення пенсії на рівні величини прожиткового мінімуму для певних категорій осіб. Тобто в даному випадку, якщо щомісячний розмір пенсій інвалідів, в тому числі дітей-інвалідів, з урахуванням їх всіх надбавок і підвищень, не досягає прожиткового мінімуму, то їм виплачується пенсія в рівні прожиткового. Ну, їм до пенсії йде щомісячна доплата. Державна адресна допомога, угу. Да, якої не вистачає для того, щоб розмір пенсії був на рівні прожиткового. Також така виплата передбачена і для осіб, які отримують пенсію в зв'язку з втратою годувальника. Якщо це на одного непрацездатного члена сім'ї 100%, на двох 120%, на трьох і більше 150%. Але в той же час для тих осіб, про яких я не сказала, тобто це не інваліди і не отримують пенсію по втраті годувальника, то всіх інших осіб їхня виплата не може бути менша, ніж 949 гривень. Тобто, якщо їхня пенсія від стажу їхньої заробітної плати або від відпрацьованого стажу, до прикладу, складає 700 гривень, то вони будуть отримувати 949 і в подальшому. І з 1 травня вони підвищення в своїй виплаті не побачать. Дякую за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка. Вечір. Говоріть, ми вас чуємо. Я просто пенсіонерка. Пенсія моя складає 1500 гривень. На пенсію я пішла в 2009 році. Я хотіла знати, чи можу я розраховувати підвищення. А ви працюєте? Так, звичайно. Як я вже зазначила, що працюючим особам в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму розмір пенсії не перераховується. Тому в даному випадку ви зміни в своїй пенсійній виплаті не побачите. Тобто ми будемо чекати того часу заявленого державою? Коли, якщо ви тільки звільняєтеся, ви приходите в органи пенсійного фонду з трудовою книжкою чи з документом, який підтверджує ваше звільнення, і зразу ж з наступного дня після звільнення вам пенсію буде перераховано від того прожиткового мінімуму, який буде встановлений на дату звільнення вас з роботи. Що стосується подальших перспектив, поки на рівні держави не буде зроблена та актуалізація перерахунку, ми говорити про підвищення для працюючих пенсіонерів поки що не можемо. Лише за напрацьований стаж, так я розумію? Такий перерахунок для працюючих в нас було передбачено, тому що ще законом з 2011 року було встановлено, що працюючим зі зміною прожиткового мінімуму не перераховується. Але з вересня 2015 року для працюючих такий перерахунок зі зміною прожиткового був проведений. Но це лише в 2015 році. Дякую вам за відповідь. Наш час сьогодні вийшов. Дякую всім, хто був активним, хто думає, аналізує, робить правильні висновки. Скоро побачимось.